Прокоментуйте, будь ласка, рішення сьогодні. Ну, я вітаю всіх харків'ян. Ми перемогли. В принципі, я думаю, що це перемога всієї громади. Дякую всім за підтримку. Думаю, що ми правильно зробили, що не обґрунтовувалося позов процесуальними порушеннями під час прийняття рішення Харківської міської ради. Тепер суд був вимушений дати оцінку, чи може називатися такі люди на вулиці, чи не може. Тепер ми бачимо, що не можемо. Ну, звісно, що буде апеляція, але я впевнений, що за підтримки громади ми все ж таки всі ці комуністичні, криваві, антилюдські всі прояви з Харкова вимитимо разом. Тобто суд постановив, що ім'ям Георгія Костянтиновича Жукова віднині у Харкові чи будь-якому населеному пункті України не можна нічого називати. Ну, чи правильно ми розуміємо? Друзі, сьогодні було короткий текст рішення, тобто задовольнити чи відмовити. А обґрунтування буде протягом 10 днів, ми побачимо в повному тексті рішення, там буде судом надана повністю оцінку, повністю буде розшифровано все, що ну, має бути. Ну, подивимось. Може, там, я думаю, що так. Я думаю, що після апеляції, ми ж пам'ятаємо, що це ще буде апеляція, ще рішення не вступило в силу. І якщо це рішення встоїть, то, в принципі, це буде дуже класний прецедент. Ми з цим рішенням зможемо, в принципі, скасовувати всі комуністичні назви, які порушують закон у місті Харкові. І уточнення, по факту на сьогодні, проспект у Харкові біля станції метро, яку назву має? Він має бути називатися ім'ям Петра Григоренка. Має бути називатися так. А як він називається, це треба спитати у пана Кернеса. Але сподіваюся, що завтра, ми всі будемо бачити, що проспект не називається ім'ям Кривого Маршала. І ми не будемо взагалі не будемо бачити це прізвище. А підскажіть, рішення набуде чинності через 30 днів, правильно? Протягом 10 днів суд має повністю прописати рішення мотивувальну частину. Після цього у відповідача є 20 днів на оскарження. Тобто, фактично, через 30 днів ми дізнаємося, чи буде апеляція чи ні, а я вас запевняю, що вона буде. Ну, я маю на увазі, рішення суду набере чинності через 30 днів. Ні, тільки після апеляції. Після апеляції. Ну, або якщо воно не буде оскаржено, а воно буде оскаржено, це я запевняю. А от в день оголошення рішення апеляційного суду, вона набирає законну силу. Дякую.